Верховній Раді зібрали необхідну кількість підписів за внесення до зали питання про заборону Московського патріархату. На тепер уже 227 народних депутатів підписалися під зверненням до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Про це П'ятому каналу повідомила ініціаторка звернення, нардепка від «Голосу» Юлія Клименко. Тепер питання заборони структури, афілійованої з церквою ворога, мають винести до зали. Коли це станеться і хто з обранців проти? Ганна Рибалка допитувалась. Геть московського попа таки прозвучить у Раді. Парламентарі зібрали підписи під зверненням до голови Верховної Ради, аби той нарешті виніс законопроєкти про заборону релігійних структур з центром правління в країні-агресорці на голосування. Жодного голосу, зрозуміло, не дали групи, які афілійовані з ОПЗЖ. Це колишнє ОПЗЖ, тепер вони називаються «За відновлення і мир», і «Платформа за життя». Ну, власне, це я вважаю їх, як вони були, так вони і залишаються ОПЗЖ. Тобто це проросійська група, велика достатньо депутатів, біля 40 депутатів, може навіть і більше. Є в «Слузі народу» депутати, які підтримують російську церкву. Журналістка і громадська діячка Ірина Федорів називає одного з них. Це нардеп від «Слуги народу» Артем Культенко. Він заступник голови фракції «Слуга народу». А ще, за даними у медіа, колишній семінарист Київської духовної академії та затятий прихильник РПЦ в Україні. Кожні 10, кожні 20 голосів – це, по суті, переломний момент. І оскільки Артем Культенко – це «Слуга народу», адепт московського патріархату, має свою групу, яка налічує приблизно кілька десятків голосів, то вона і є блокуючою, по суті, бо ми могли б з цієї кількості надати, але не все так просто. Вони блокують не тільки свої голоси, хто в групі, є ще інші народні депутати, які мають свої законодавчі ініціативи. І в парламенті діє так званий бардак. Тобто, я тобі голоси за законопроєкт, ти мені голоси за законопроєкт. І є люди, які дійсно хочуть, аби проголосували якісь хороші ініціативи, і вони цієї підтримки можуть не отримати, якщо вони поставлять підписи. Серед відкритих прихильників філії Російської православної церкви в Україні є інший екс-слуга, а тепер представник групи «Відновлення України» Артем Дмитрук. В своєму телеграм-каналі Дмитрук послідовно підіграє УПЦМП і називає заборону цієї структури переслідуванням церкви. Розповіді про зрадників у лавах будь-яких громад не можуть бути підставою для переслідування всіх членів громади. Дмитрук поширює дописи пропагандистських ресурсів, пов'язаних з філією РПЦ в Україні. Також публікує на своєму телеграм-каналі відеозвернення предстоятеля УПЦМП Онуфрія, де той скаржиться на активістів під Києво-Печерською лаврою. У Раді зареєстрували 3 законопроєкти щодо заборони діяльності церкви ворога. Один від уряду, 2 від ЄС, Довіри та Слуг народу. Усі пройшли комітети і вже давно могли бути винесені на голосування. Ще 1 грудня 2022 року президент Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні, афілійованих із центрами впливу в Росії. Кабінет міністрів мав у продовж 2 місяців внести до Верховної Ради законопроєкт, що унеможливив би їхню діяльність. А 23 вересня цього року в інтерв'ю Радіо Свобода голова Верховної Ради сказав, що в парламенті немає голосів для заборони УПЦМП. Мені здається, що поки немає 226 голосів навколо такого важливого законодавчого акту, виносити його в зал, провалювати для того, щоб просто потішити Російську Федерацію, це просто безглуздо і юридично. І політично безвідповідально. Голоси за заборону церкви-агресора є. І це вдалося довести трохи менше, як за 2 тижні після заяви Стефанчука. Під зверненням до Стефанчука підписалися «Голос» та «Європейська солідарність» у повному складі. Друзки ОПЗЖ підписи не поставили. Щонайменше 140 голосів дали «Слуги», але переконали не всіх. Не хотів говорити про якихось прізвищах. Кожна людина має свій вибір, і вона, очевидно, покаже його в залі парламенту. При голосуванні.
голосуванні. На сьогодні я хотів би сказати, що і по фракції «Слуга народу», і керівництво партії, і фракції, і керівництво парламенту поставили свої підписи під даним зверненням. Окремі депутати мають свою думку, я думаю, вони можуть її висловити і показати під час голосування. Коли вона може бути? Ми сподіваємося, що на найближчому засіданні, ну це вже буде вирішувати погоджувальна рада, де голови парламентських фракцій, перш за все мова про національну безпеку країни. І ми сьогодні бачимо запис суспільства. Руслан Стефанчук поставив свій підпис. Чесно кажучи, що виглядає дивною спекуляцією після того, як він на погоджувальній заявляв, що релігію рухати не можна, бо це так звана свобода совісті. І взагалі не треба ці законопроєкти виносити. Тепер, коли депутати продемонстрували, що голоси за те, щоб вигнати російську церкву з України, є, голова парламенту має винести питання на голосування. З іншого боку, це має стати поштовхом і до громад, аби придивитися, скільки церков Московського патріархату правлять служби у їхніх містах та селах. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». З погрозами від попів Московського патріархату та криками вірян комісія Мінкульту таки перевірила та опечатала кілька храмів у Чернігові. Ними до цього часу користувалися представники УПЦМП. Комісія має оцінити, в якому стані перебувають пам'ятки національного значення. У жахливому стані Спасо-Преображенський собор. Тепер його мають відреставрувати. Як відбувалася перевірка, бачив Віталій Залевський. Посмотрите, вот этот человек вешает замок на наш храм. Запомните его хорошенько. Он еще за все будет отвечать потом. І, звісно ж, поліцейські будуть відповідати. У таких умовах комісія Мінкульту працювала в Чернігові. Священнику УПЦМП не сподобалося, що опечатують Спасо-Преображенський собор. Тож, за традиціями російського православ'я, почав погрожувати і залякувати. Ми маємо оглянути всі основні ваші храми, зараз які зараз вносяться до Чернігова страдального. Цю святиню комісія перевіряла 2 години. Від самого ранку під її стінами молилися віряни. А ще ми почули тут те, що зазвичай чуємо від російських пропагандистів. Позиція яка? Чому? Позиція в цій неправовірній країні має позиція, я можу висказати її. А чому ви не маєте права? Не маю. Маєте ви право? Ви живете у вільній країні. Країна? Вона вільна є. А яка вона вільна, якщо вакцинують людей проти закону? Яка вона вільна? У нас Конституція не діє взагалі. І продана Україна Америки продали. У цей час представники Московського патріархату потроху виносять із собору речі. Через жахливий стан Спасо-Преображенський собор закрили. Відтепер комісія шукає реставраторів, які допоможуть зберегти пам'ятку. Починаючи від стану зображень до кіптєви, яка повністю все верх собору, і від до аж різних таких елементарних речей, ну воно таке, знаєте, яке просто вимагає термінової консервації, реставрації. Призупиняють свою роботу до того, як буде остаточно вирішено, на якому етапі реставрації і в якому порядку це буде зроблено. Договір про спільне користування собором між заповідником Чернігів Стародавній та представниками УПЦМП закінчився ще у 2021 році. Це власність держави. Проте представники Московського патріархату так не вважають. Зараз ідуть судові засідання, і на время цих судових засідань ми маємо право користуватися Спасським собором під час цих засідань. Троїцький собор теж закритий. Тут працює комісія Мінкульту до 5 листопада. Вона має перевірити 26 об'єктів національного заповідника, а будівлі, які у вкрай поганому стані, відреставрують. По допомогу звертатимуться до міжнародних компаній. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, «П'ятий канал».